Всім привіт! Презентую вам лот. Це килимки для ванни бренду Міомари. Ось такі 10 є в лоті комплектів. Вони складаються з 3 одиниць. Представлені в 3 кольорах: синього, бежевого та сірого кольору. Матеріал 100% поліестер. Вартість лоту 2710 гривень, а собівартість однієї одиниці одного комплекту всього 271 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!